Знаю, туризм – це несумісні речі, ні з моральної точки зору, ні з економічної точки зору. По суті справи, ми маємо справу з, не з туризмом, внутрішнім туризмом, а з переселенням, ну, фактично з гуманітарною катастрофою. Тому тут ну, трошки недоречно навіть казати про туризм. Єдине, що можливо можна вважати діловим туризмом, це саме та велика кількість ваших колег-журналістів, людей, які допомагають Україні, інструктори, так далі. Маю на увазі зарубіжних, які відвідували минулому році, відвідують зараз Україну. Це досить невеликий відсоток, це ті люди, які зупиняються в готелях, які ми можемо орієнтовно назвати якимось умовним діловим туризмом, да, там, чи військовим туризмом. Так. А насправді є об'єктивні показники, навіть при тому, що там той же туристичний збір, який досить відносно показував рівень туризму, да, він там був у нас до війни 13 мільйонів, то за військовий воєнний рік, минулий рік, там трохи більше 3 мільйонів. І це, в принципі, якраз оці, як правило, іноземці, це люди, які приїжджали в Одесу, тому що до Одеси велика увага, зернова ініціатива, стратегічне значення, порти і так далі. Тобто, а де-факто туризм як такий дійсно перестав існувати. Тому що закрите море, минулий рік був повністю закрите море, а це, в принципі, основна там, сфера, куди залучається внутрішній турист. Тому, звичайно, можна сказати, що одна з ключових галузей економіки Одеси, до якої були прив'язані всі інші. В Одесі, в принципі, сфера послуг була фактично основною галузю, поряд, звичайно, з будівництвом і з морегосподарським колоником, комплексом. Оце три блоки, які фактично створювали економіку міста. Так от, туризм фактично дійсно був згорнутий через війну.